Продовж виборчої кампанії більшість республіканців в конгресі зберігали дистанцію від Дональда Трампа і навіть виступали з критикою на його адресу. Але після його перемоги лідери республіканців в конгресі проголосили свою підтримку і засвідчили єдність цілей із новообраним президентом. Ми задоволені станом, в якому входимо у новий рік, щоб повернути цю країну на вірний шлях. Успіх нового президента залежатиме від кількох визначальних рішень. Дональд Трамп захоче значно зменшити податки паралельно з його обіцянкою. Значно збільшити витрати на оборону. І наскільки буде можливо виконати свій план щодо інфраструктури? Тоді він зможе оголосити перемогу у запровадженні суттєвих змін наприкінці своїх перших ста днів президентства. Для тих виборців, які своїм голосом забезпечили об'єднання уряду у Вашингтоні, успіх це кроки в питаннях імміграції, економіки, скорочення урядових програм. Конгрес свій перший крок вже. Зробив ще до присяги майбутнього президента Трампа законодавці намагаються скасувати реформу з охорони здоров'я, яку запровадив президент Барак Обама. Але з маленькою перевагою Сенаті республіканська партія діє обережно, щоб не скасувати популярних частин реформи, відомої у США як Обамакер, і зберегти собі політичні дивіденти для інших голосувань у Сенаті. Достатньо демократів, щоб зірвати процес, якщо захочуть. Але до чого це призведе? Кандидати на міністерські посади в новому уряді мають пройти через слухання у сенаті і бути затверджені законодавцями, як очікується, сенатори з обох партій. Ставитимуть чимало складних питань до людей зі списку Трампа, чимало яких не мають жодного досвіду в урядуванні. У палаті представників демократи будуть чинити опір планам, які давно виношує Пол Райан, а саме скоротити ключові соціальні програми, передбачені в Обама демократи в конгресі та мільйони американців по всій країні дуже чітко заявляють, руки є від медичної реформи. Скорочення може піти в розріз з обіцянками Трампа зберегти ці програми, тоді як в питанні торгівлі нового президента чекає серйозна опозиція в лавах своєї ж партії. Ми знаємо, що багато речей, які Трамп обіцяв, це не те, чого домагаються республіканці у конгресі. Тоді постає питання: наскільки далеко Трамп розчарований тим, що Конгрес не робить того, чого він хоче, діятиме самостійно у рамках своїх повноважень. Відповідь на це питання може показати, чи збережуть республіканці свою єдність після перших ста днів президента Дональда Трампа. Ярина Матвійчук голос Америки.